Міжнародні події цілував руки Каддафі і тепер намагається цілувати руки Путіна, які по лікоть, а то й більше в крові. Це українське міністерство закордонних справ відреагувало на скандальні заяви колишнього прем'єра Італії, ну і великого друга Путіна Сильвіо Берлусконі в бік українського президента. Берлусконі коментував зустріч нинішньої глави італійського уряду Джорджі Мелоні і українського президента Володимира Зеленського в Брюсселі і заявив, що якби він досі був прем'єр-міністром, то ні за що би з Зеленським не бачився. Мовляв, тому що саме український президент, за словами Сильвіо Берлусконі, спровокував повномасштабний напад Росії. Далі цитата: Берлусконі атакував дві автономні республіки Донбасу. Кінець цитати. Речник МЗС України Олег Ніколенко ці закиди Берлусконі назвав безглуздими, ну і спробує вказати Путіну свою лояльність. У відомстві нагадали, що італійський політик несе політичну і моральну відповідальність за поширення російської пропаганди. Прем'єр-міністерка Італії запевнила, що попри скандальні висловлювання Берлусконі, італійський уряд дуже твердо і послідовно підтримує Україну. У 2010 році я працював в українському посольстві у Лівії. Добре пам'ятаю, як тодішній прем'єр-міністр Сильвіо Берлусконі прилетів на зустріч із Муаммаром Каддафі. Під час офіційної церемонії в присутності телекамер Берлусконі цілував руки лівійському диктатору, аби продемонструвати свою лояльність. Безглузді звинувачення Берлусконі на адресу українського президента – спроба поцілувати руки Путіна, які по лікті у крові. Намагання продемонструвати свою лояльність російському диктатору. Водночас італійський політик має усвідомлювати, що, поширюючи російську пропаганду, він заохочує Росію до продовження її злочинів проти України, а відтак несе політичну та моральну відповідальність.